Взять стенку! Быстрей! Стріляли з бойової зброї, змагалися в рукопашному бою. Всього було представлено 5 розділів, каже директор Хмельницької підготовчої міліцейської спортивної школи Самсон Право Гарій Осідлевич. Це була смуга перешкод, підтягування з підйом-переворотом, крос 3 кілометри, стрільба з бойового пістолета та рукопашний бій, жорсткий контакт. Ми отримали цей перехідний кубок, який дається один раз на команду. В цьому році він приїхав до Хмельницької області. Сланість таких змагань полягає в тому, що потрібно готуватися до декількох спортивних дисциплін одразу, розповідає Гарій Осідлевич. Кожен спортсмен повинен бути продемонструвати і витривалість, і швидкість, і гнучкість, і силу свою на перекладині, і бойові якості в рукопашному бою. Тому на цих змаганнях не всі спортсмени приїжджають і виступають. Олександр Школьник бере участь уже втретє у таких змаганнях. Хлопець каже, цього разу він підготувався краще. На турніку я зробив 16 підтягувань, полосу препятствий я пройшов за минуту 0,9, крос пробіжав за 14 хвилин, відстрілявся я на 23 бали з 50, в боях зайняв перше місце. Щоб перемогти, тут важлива командна робота, ділиться Олександр Школьник. Підтримка своїх друзів, командна робота, витримка, сила. Результат змагань залежить від того, як виступить команда. Учасник змагань Ростислав Дуда на такі змагання перше. На цих змаганнях я завоював по рукопашному бою перше місце, а по стрільбі друге місце. З такого пістолета ще ніколи не стріляв, але перший раз спробував і вийшло. Зараз команда готується до декількох змагань одночасно, каже Гарій Осідлевич. Зараз найскладніше змагання був кінець року. Ми готуємося на чемпіонат світу в Польщу, готуємося на чемпіонат світу в Германію, чемпіонати України з козацького двобою і чемпіонат світу з козацького двобою, який буде проходити на території України, це місто Харків. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.